Виготовляли та продавали наркотики. Служба безпеки України знешкодила групу зловмисників, які фабрикували та розповсюджували наркотики та психотропи через мережу дилерів на території Чернігівської та Київської областей. У наркоділки вилучили підготовлені до збуду заборонені речовини, а також незареєстровану вогнепальну зброю та боєприпаси. За попередніми даними до складу групи входили троє мешканців Чернігівського району. Зловмисники виготовляли продукцію за місцями проживання. Співробітники Безпеки України задокументували декілька фактів збуту наркоділками амфетаміну. Правоохоронці затримали двох організаторів угрупування під час чергової реалізації товару. Під час обшуків у помешканнях затриманих правоохоронці виявили майже три кілограми канабісу, два мішки макової соломки, велику кількість прекурсорів та обладнання для виготовлення фасування наркотиків. Вилучені речовини і предмети направлено на експертизу. Наразі вже відкрито кримінальне провадження та тривають слідчі дії.